Панове музиканти, просимо заграти на добрий день. Слава Ісусу Христу, пане старосте. Слава Богу, навіки дай Боже щастя цій молодій парі, яка сьогодні вирішила поєднати свої серця і стає на весільний ручник. Просимо вашого благословення. Дай Боже щастя цій молодій парі, яка сьогодні вирішила поєднати свої серця і стає на весільний ручник. Слава Ісусу Христу! Слава Богу навіки. Хлопці, хто ви такі і чого ви сюди прийшли? У нас тут сьогодні весілля, а ви якісь такі вбрані, не дуже. Ми такі спеціалісти, поїсти, покупати картоплю. О, копати картоплю нам треба, бо якраз ще у тому домі в мене не викопано, так що... Де у нас там, всюди, де пише табличка, ласкаво просимо, то чому не зайти? Я вас розумію, але то так просто не вийде. Ви хоч покажіть і кажуть, може маєте якийсь документ, або як був... Безвіз, у нас безвіз. Ну, безвіз, то треба якесь запрошення мати хоча б. А якщо не маєте ні того, ні того, то хоч покажіть, що ви вартуєте, щоб ми потім знали. Може, якраз ви нам як показати? Так як у першому класі. Ні, ви нам так покажіть, щоб, ну, щоб то щось з того вийшло. Щоб був вищий клас. Так. Щоб... Ходили у нас такі, ми їм відправили. Може, так, якщо не справити, то й ми вас відправимо.